Крайнього знайдено. У Черкасах сьогодні взяли під домашній арешт євромайданівця. 22-річного Ярослава Приходька підозрюють у насильстві над правоохоронцем. Юнак нібито завдав йому тілесні ушкодження під час мітингу цієї середи. Тоді, нагадаю, депутати місцевих рад разом з активістами підняли на площі перед мерією європрапор. Правоохоронці їм усіляко перешкоджали. Між ними та мітингувальниками виникли сутички. Що підозрюваний, Ярослав дізнався тільки сьогодні зранку. Розповідає, вже за годину, опісля формальних процедур, його відвезли до Соснівського райсуду. Там слідчий і поклопотав, аби Ярослава взяли під домашній арешт на 2 місяці, поки триватиме слідство. Суддя це клопотання задовольнив. Вони за основу взяли відео, оперативне відео, на якому якоби я б'ю. Мені надали вже після того, надали державного захисника, після того, як вже було ухвалено рішення. І це було зроблено на скору руку. Я постійно займаюся, вже дуже давно приймаю участь в політичних акціях опозиції. Ми проводили достатньо нормальну демократичну акцію, заявили про свої наміри перед цим. Ми не порушували нічого для того, щоб міліція втручалася в таким чином, що потім до чого це все призвело. Щодо Ярослава, то, звичайно, просто хочеться знайти одну людину, на яку це все повісити. Офіційних коментарів від обласної міліції наразі немає. За злочин, який інкримінують Ярославу Приходьку, передбачене покарання до 5 років позбавлення волі.